Ви тільки погляньте, які кущі у мене медуниці. Я купила за 120 гривень кущ отакий великий, чи два куща там по 60 гривень. Я вже із цих кущів, що розсадила їх по кожній гілочці, по кожному, коротше, корінчику. Дивіться, скільки у мене вже наросло. Я продала, здається, 3, подарила 5. І у мене ось скільки ще є до продажу по 45 гривень. Представляєте? А ви боїтеся продавати свої рослинки, стісняєтеся. А що ж про мене сусіди подумають, що я продаю рослини? Та хай думають, що хочуть, що ви молодці, що ви впевнені в собі, що у вас гарно розростаються квіти, і ви їх продаєте. Ви ж то їх купляєте за свої гроші, правильно? А потім вони собі гарненько розмножуються, ви їх продаєте. Отак беріть приклад з мене. Бажаю вам здоров'я, натхнення, все найкраще. Бажаєте картоплю, які колорадські жукні слиця або ікру червоно-чорний щук, і різні квіти, які у мене є. Пишіть мені, будемо робити замовлення.